Всім привіт, друзі! Це відкрита студія. Працюємо наживо в ефірі телеканалу СК1. Мене звати Віктор Журавський. Кібербулінг, а також кібербезпека – це тема сьогоднішньої нашої розмови із гостями. І ми не будемо говорити лише про кібербезпеку в рамках холодної війни, або ж годину говорити про те, як крадуть особисті дані із соцмереж. Ми поговоримо про окремий серйозний аспект. В основному він буде націлений на те, як захистити дітей і загалом сім'ю від витоку даних. І що ж, власне, таке страшне слово кібербулінг, тому що лише нещодавно прийшла в Україну, на жаль, нова хвиля булінгу, знущання над дітьми. В інтернеті все більш незрозуміло, а отже більш серйозно в плані безпеки. Сьогодні будемо говорити з гостями. Тетяна Богира, координатор Житомира Всеукраїнської благодійної організації АЦЕТ. Здравствуйте вам. Наталя Зіміна, куратор напрямку антикібербулінг. Добрий вечір. Єгор Краснов, IT-спеціаліст, і також колега IT-спеціаліст Андрій Морозов. Здравствуйте вам. Доброго вечора. Отже, ми будемо говорити в форматі діалогу. І я думаю, що багатьом глядачам також цікаво дізнатися, що ж таке кібербулінг, власне. І, можливо, хтось і не знає, з якого боку підійти до цієї проблеми, а вона вже є в сім'ї. Да. Так как каждый день наши дети, наш мир постоянно идет в направлении цифры, да, в цифровой мир, и с каждым днем это становится более актуально, соответственно, и появилась такая опасность, как кибербуллинг. Это онлайн-атаки, да, прессинг, который происходит со стороны мошенников, со стороны каких-то психически неадекватных людей, которые хотят получить, самоутвердиться, да, скажем так, в обществе за счет тех людей, которые подвержены, у которых низкая самооценка, например, которые более слабее, чем этот. И так он может повысить свой социальный статус или самоутвердиться, или внутренне у него решить свои какие-то проблемы. И поэтому дети, не зная о таких опасностях, потому что все дети открыты, да, у них нет такого опыта, поддаются вот таким кибератакам в онлайн-режиме. Вот. И есть несколько методов, которым мы можем защититься. Да? Это самое важное – атмосфера в семье. Насколько родители интересуются жизнью ребенка, насколько они активно принимают участие в жизни ребенка, и насколько они интересуются, что же ребенок делает в интернете. Какими сайтами он пользуется, какую информацию выкладывает, насколько официально он регистрируется, да, в социальных сетях, потому что есть ограничения по возрасту в регистрации так, в социальных сетях. Так, але ж ми ж говоримо про такі розмови в рамках от країни, де, не секрет, 99% піратства, так? Ну, да. Давайте говорити відверто. Як наслідок, да? Якщо батьки качають на торрентах, то всі торрентові сайти і за ними дослідять, в принципі, діти, так? Да. То ми зараз говоримо про чесну атмосферу в сім'ї, чи треба... Приклад батьків, першу чергу. Понимаете, дети – это как сосуд, да? Они как губка, они впитывают все эмоции, все действия, копируют родителей. Соответственно, если дома родители об этом говорят, акцентируют на этом внимание, настроен диалог между коммуникацией между родителями и детьми, и, соответственно, ребенок не закрывается, он мотивирован, скажем так, он знает, в каком русле использовать информацию, он умеет правильно, скажем, сортировать эту информацию, потому что уже наш мозг, наша жизнь переполнена информацией, ее нужно правильно фильтровать. Соответственно, если нормальный диалог, то дети нормально воспринимают. Если есть какие-то конфликты в семье, соответственно, или же, например, конфликты там, в школе с одноклассниками, ребенок закрывается, он не знает, с кем ему поделиться этой информацией. И если у него занижена по каким-то причинам самооценка, и он первый, скажем так, претендент на кибербуллинг, потому что дети и в школе,
школе детей постоянно, да, например, не к тому социальному статусу, не с теми гаджетами пришел, не в той, там, не в какой-то фирменной одежде. И дети у нас сейчас очень все продвинуты, да, и они очень акцентируют на это внимание. Є якась відсоткова ставка, хто має займатися цим сім'єю? Ну, тут зрозуміло. От Єгор і Андрій, значить, IT-спеціаліст, IT-спеціаліст, якщо дружина або дівчина не IT-спеціаліст, значить, буде батько цим займатися, так? Але, ну, будемо відвертими. Знаєте, є батьки, які моя мати свого покоління, от я її лише нещодавно оформив підписку на YouTube, тому що, ну, людина 60-го року народження, в принципі. У батьків сучасних не у всіх є час, наприклад, для того, щоб займатися з дитиною. Купили планшет і все, побігли далі на роботу, грайся собі. Да, що в таких випадках? Це проблема зайнятості сьогоднішня, дуже актуальна, зайнятості батьків, які... Да, считают, что они должны максимально работать, предоставлять благо своему ребенку. И то, что происходит в тот момент, когда их нету рядом, они не знают об этом, да, и не интересуются. Важно интересоваться жизнью подростка. Что ему интересно, с кем он общается, где он проводит время, устанавливать тайминг, скажем так, на действия, планировать время. И когда ребенок занимается в правильном векторе, вот, у него время расписано, да, он, в принципе, знает, куда ему идти дальше, и меньше там сидит в соцсетях, поэтому это важно. Але це мабуть, що це нереально. Менше сидіти у соцмережах. Ну, мені здається. Я кажу, як 30-річний, в принципі, що говорити вже у дітей. Я вас попрошу, якщо у вас, ми можемо перебувати один одного, якщо у вас є якісь одразу думки або приклади, наводьте. От, Тетяна, ви як координатор, координатори завжди володіють якоюсь статистикою, так? Можливо, кричущі випадки по Житомирській області, ви ними володієте? Чи взагалі наразі це настільки закрита тема, що, в принципі, і ми не можемо сказати, ну, що, наприклад, там от півроку минуло, і у нас 50 є вже справ лежать, які от стосуються жорсткого кібербулінгу. Взагалі кібербулінг, да, це пряме насильство над дитиною, над її особистістю, да, і це може бути не тільки зі сторони підлітка на підлітка, це може бути навіть зі сторони дорослої людини на підлітка направлено, тому що создаються фейкові сторінки, і знаєте, це дуже важливо, тому що, наприклад, можуть бути наші діти в Україні, як вони розповідають, а їм пишуть люди з-за кордону. Да, там відійшли таку-то фотографію, або буде те і те. І вони ведуть пряме знущання над ними. Якщо взяти статистику, статистики такої прямої немає, да, щоб сказати, тому що це мають от наші спеціалісти насправді сказати, тому що це кіберполіція робить. Да, це їхня інформація. І, але якщо ви знаєте, зараз булінг піднімається дуже сильно. Діти на це реагують. Реагують, на жаль, десь позитивно це в лапках сказано, тому що вони можуть там також себе проявити, самовиразити. А для дитини що потрібно в житті? Да? Це самовираження. Самовираження, да, через якісь методи. І тому це саме, знаєте, такий популярний метод насильства, де діти знаходять свою ношу вираження. Да, выражение себя насправді. Ну, если они, например, не могут да. реализовать в других направлениях, в обществе, не шукают направления. Вот, в каких-то интересах своих, то это как бы один из самых простых способов компенсировать те недостатки, которые ну, є ж різна класифікація. От, Єгор, як називалась та гра, як, Андрій, як синій дельфін, чи як? Синій кіт, да? Синій кіт. Це різновид, що? Це флешмобний кібербулінг, чи як це називається? Нет, я думаю, это просто как, ну, как издевательство, что ли, над детьми, их принуждение к определенным действиям. Да? На самом деле защититься от всего этого просто, даже ну, будучи ребенком. То есть все соцсети поддерживают такую возможность, как черный список. На самом деле обидчика можно в этот черный список добавить, использовав его по назначению. Просмотр ваших страниц в соцсетях также может быть ограничен, допущен только определенный круг людей, допустим, родители или близкие друзья. То есть вы это можете делать как со стороны родителя, да, проконтролировав просто своего ребенка, ну, его страничку в социальных сетях, да, то, что он делает. Или же сам ребенок тоже может, ну, сделать такие шаги, да, чтобы защититься. Единственное, что дети могут не всегда понимать, да, действительно, что нужно ли от этого защищаться или нет.
Тут можно поступить с такой стороны, как ну, попросту добавить в друзья своего ребенка в любой социальной сети, потому что любая активность ребенка на страничке у вас будет сразу же отображаться. Это реализовано практически во всех социальных сетях, которые сейчас есть. Да? Любой там тот же лайк или тот же комментарий вы сразу же увидите, потому что он является, ну, скажем так, вашим другом, да, в социальной сети. И как родители вы можете поконтролировать уже его действия. Ну, это вот такие самые простые варианты, да, защиты от кибербуллинга, потому что это все равно напрямую идеология, напрямую связано с социальной сетью, да. Также можно это все, ну, если вы стали жертвой кибербуллинга, да, вы можете обратиться к администраторам социальной сети, да, и попробовать уже решить с администраторами данную проблему, потому что на некоторые запросы все-таки администрация будет реагировать. Единственное, что если это кибербуллинг, который вот школьный, да, допустим, какая-нибудь компрометирующая фотография попала в сеть или ну, вот что-то такое, что неприятно ребенку, да, администрация социальных сетей очень ну, сложно такие вот ситуации будет решать, потому что фотография, во-первых, уже в сеть попала, копий этой фотографии может быть много, ну или какого-то там текста. Или ну, взагалі, с Facebook ситуация у нас складна, чому у нас и досі немає, так, представництва офіційного. В Україні, вроде как, да. Немає офісу у нас. Це перше. А по-друге, і діти, в тому числі, народ в месенджери уходить, так? Да, если я же говорю, ребенку не с кем пообщаться, у него нет друзей, у него проблемы в семье какие-то, ему приходит личное сообщение, то родители, скажем так, не могут об этом узнать, если только он не поделится этой информацией. И если родители не будут контролировать эти процессы. Потому что детей много на Украине, да, но у каждого из нас есть своя частичка. Это наш ребенок, который, мне кажется, самое ценное и важное. Это наши дети. Мы должны, и важно, чтобы родители максимально находили диалог, становились, так скажем, наставниками, менторами своего ребенка и направляли його в правильне русло, в правильний вектор. Андрій, от чи не вважаєте ви, що зараз найнебезпечніший час для от таких от речей? Якщо ми згадаємо раніше, то це там початок 2000-х, то це максимум клуби, не всіх є інтернет вдома, чати, так, соцмережі. ВКонтакті немає, Фейсбуку немає. Зараз є абсолютно все, чи не є цей час найнебезпечніший? Ну, дійсно, зараз взагалі питання кібербезпеки дуже важливе, причому не тільки для дітей, а й для дорослих, тому що з розвитком IT-технологій, з розвитком месенджерів, соціальних мереж та інших сервісів, питання це стає досить актуальним. Чому? Тому що діти, вони дійсно, окрім психологічного аспекту, коли вони можуть спілкуватися з незнайомими, вони також можуть і отримувати доступ до небажаного контенту, яким їм просто в цей вік не потрібно переглядати. Тому потрібно, щоб батьки теж розуміли IT-технології і вміли не тільки діалог вести з дітьми, а ще й захистити дитину від певного контенту. Тобто, таким чином, батькам треба розуміти, яке є програмне забезпечення, яке дозволяє обмежити доступ до певного контенту, контролювати, відповідно, що переглядає дитина, вести статистику, щоб потім подивитися, проаналізувати. Також потрібно і відповідно, вчити дітей також правильно користуватися цими ж самими соціальними мережами, тому що можна не тільки, наприклад, спілкуватися, а ще і, наприклад, вірус завантажити на комп'ютер, який певні проблеми викличе не тільки у дітей, а потім і в батьків. Взагалі, ну, питання дуже важливе. Ну, знаєте, на власному прикладі, коли в мене з'явився інтернет на районі, і коли перший рекламний банер вискочив, що я 1999-й користувач, кляцніть ще раз, ви будете мільйони виграти, я клацнув. Ну, я, да, а батьки в той час до інтернету і близько не підходили. Але ну, зараз ми вже розвиваємося, з кожної секунди мір йде цифровий мір, поэтому так, каждый уже связан с інтернетом. Да, але контакт дитини телефони. З інтернетом щодня він відбувається вперше. Ну, я думаю, що там десятки випадків у нас є, навіть у нас в області. Да, єдине що, окей, давайте побудемо мінімально такими сконцентрованими психологами зараз. Всі ми розуміємо, про який контент в основному йде мова, як пов'язати сексуальне виховання своєї дитини разом з тим і ну, типу, ми ж розуміємо, що світ дитини може перевернутися, так, якщо особливо там чиясь донька переписується з хлопцем і стається таке. Це має, це,
Це має бути хрест-нахрест разом з таким вихованням? Чи це ми обязательно. Ну, в этом плане должен быть комплексный подход, да, потому что родители, может быть, и хотят полностью ограничить ребенка от внешних контактов, но рано или поздно человек идет в социум, он общается, он должен правильно фильтровать информацию, у него должно быть понимание, такое как критическое мышление, анализировать должен уметь, понимаете, и когда комплексно и в школе об этом говорят, и у ребенка есть авторитеты. И хорошо, когда этот авторитет есть в семье. И когда эти вопросы прорабатываются, да, и комплексный подход со всех сторон, и тогда ребенок уже, он знает, что, как правильно, почему мне написали, почему мне задали этот вопрос, как на него реагировать, да, вот, как, если вдруг у меня есть сын, и я ему приводила пример. Говорю, представь себе, что вот пишет, что твой друг Саша там попал в беду, и как ты будешь действовать? Он говорит, конечно, я ему помогу. Я говорю, отлично. А если тебе там написала Маша с третьего класса, а ты ее там не знаешь, почему вдруг она спрашивает о твоем друге, да? Вот. А здесь всегда нужно задавать правильные вопросы, и важно, чтобы родители в школе, там друзья в этом социуме, где общается ребенок, он мог фильтровать эту информацию. Это очень важно. Ну, на вашу думку, какие зараз найактуальніший випадок у такого розводу? Знову, до речі, телефонні дзвінки, я чув, повернулося взагалі-то, да. Там твій син у біді, да? А так. В інтернеті з новинок що? Ну, останнє, наприклад, якщо так за Фейсбуком слідкували, то цього року, 18-й рік, якщо брати, було 3 атаки на акаунти Фейсбука. Угу. Перша стала відомою в березні цього року, коли в інтернеті про 90 мільйонів аккаунтів поширилася інформація, що були викрадені особисті дані, і компанія Cambridge Analytics їх в 2015-16 році використовувала особисті дані для того, щоб просувати одного з кандидатів. Таргетинг застосовували, в принципі. Да. Друга так, інформація була. Мене є для вас свіжак. Я думав, що в другій частині програми от є свіжак, реально. Зараз на продаж висунуло персональні дані 257 тисяч користувачів Facebook. Продавець запевняє, що у неї є 120 мільйонів акаунтів на продаж особистої інформації. Ну, причому фотографія лічна інформація, переписка. Да, да. Причому додам, що 47 з них мільйонів, це 47 тисяч, да, точніше, тисяч, це українці, да, саме. Да, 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 да. Тут, ну, дуже проблема велика. Ну, тобто, списки друзів, люди, номери, да? Телефонів, дати народження, переписка, і причому почали там спецслужби перевіряти, там, ну, і реальні акаунти. Тобто, ми говоримо, там діти, там дорослі, там бізнесмени, там абсолютно всі. До цього в вересні була ще проблема, вразливість в функції переглянути користувача. Як? Тобто, є така функція, коли можна під іншим користувачем переглядати власну сторінку. І виявилося, що ця функція містила вразливість, яка дозволяла викрадати токени, які дозволяють без аутентифікації входити в інші акаунти. І це теж виникла проблема. Можливо, це і є наслідком цієї проблеми, якраз, яка була в вересні. Можливо, і так. Ну, добре, якщо до дітей повернемося, чи гуляє ще така штука інтернетом, коли хлопець пише дівчині, і гарно вони спілкуються, причому, що діалог цей закріплений за людину, яка може вести там місяць, наприклад, дитину, і він психологічно ламає і каже, надішли мені там свою наготу, так, да. Свої фотки оголеної. А потім раз, да, давай 200 гривень, давай 500 гривень, давай ще 500 шантаж гривень, інакше я, да. Цей шантаж ще актуальний в таких разах, які ми знаємо, що були там всередині 2000-х ще? Та зараз ще більше. Зараз діти, навпаки, стали ще більш відкритіші, як говорили, да? І вони шукають друзів. Ці друзі можуть бути взагалі не друзі, а це можуть бути дорослі люди, які зовсім з іншої країни, як я знову говорила ж. Да? Ось, наприклад, є приклад, в 2000 році, як ви говорили, да? Дівчинка з 12 років, 3 роки вона страждала булінгом.
а потім кібербулінгом. Травля продовжилась 3 роки в її житті. Так само, як ви сказали, доросла людина зав'язала з нею відносини, вона довірилася, да, вони подружилися, і певний час вона сказала, да, цей хлопець сказав, надійшли мені фото там інтимного змісту. Ну, і вона подумала, а що тут такого, да? Ну, мій друг, можна уже, да? Можливо, це нормально. Ну, а діти зараз да. Взрослюють намного раніше, ніж, от, наприклад, ось. Діти нашого покоління, ну, то есть нашого покоління, да, покоління, коли да. Ми були дітьми. І вони ось. Вірять цій інформації, що тут нічого немає, ніхто не побачить, а ця людина отримує зразу фотографію і зразу починається шантаж. Але шантаж зараз який? Зараз вже не тільки фінанси, а шантаж, що побачать всі. Однокласники, друзі, а ще тим паче, якщо це батьки, да, дитинка залякується, підліток залякується. Страх – це найбільша, знаєте, така сила, коли людина, як сказати, паралізує її, да, і вона не знає, що робити. І ця молода дівчина, 12 років, вона все-таки пішла далі. Да, він сказав, давай знімай відео інтимного змісту. Вона почала знімати відео інтимного змісту. Він почав знову викладати. І 3 роки він над нею знущався. Вона змінювала міста, змінювала школи, змінювала круг спілкування. Да, це маленька дитина, 12 років. З нею мама це все проходила. Але все-таки 3 роки вона не витримала. Вона сиділа і на наркотиках, і на інших депресантах, щоб, знаєте, втриматися психологічно. Але людина давила, вона її знаходила постійно, вона змінювала акаунти. Не один раз змінювала ця дівчинка. І в 15 років, на жаль, вона покінчила життя самогубством. І лише потім, знаєте, світ почав... А ще один момент, який є. Коли цю людину вже знайшли, яка кривдила її 3 роки, він його засудили. Він написав лист, відкритий лист від себе, як від серця, можна так сказати, да? Що я ні в чому не винний. Чому ви мене засудили? Таких людей, як я, було багато, які над нею знущались. Тому що коли викладалися її фотографії, да, особисті, люди починали над нею сміятися, там, де вона живе. Ті друзі, з якими вона знайомилася, да, говорили їй всякі пакості. Ну, такі. Мір становиться да. жорстоким до безпреділу, скажімо mm-hmm. так. Ну і потім почали вже захищати. Да, виходить, як кібербулінг почали як, говорити більше, а на той момент вони не могли зрозуміти, що це. А коли дитини вже немає, да, і вона заявила про це на весь світ своєю смертю, можна так сказати, да, її життя немає, вже почали звертати більше на цей момент. Тому що в тій країні, це була Канада, де це було, це сталося про цю дівчинку Аманда Тодд, то навіть ті люди, хто співають пісні, да, кліпи знімають, вони почали знімати кліпи. Іменно от, да, пам'ять її. І деякі люди почали ставати вже на захист, іти говорити про це, що це ненормально, проводитись різні тренінги. Тому що для того, щоб проводити тренінги, от я навіть читала інформацію, потрібно правильно подати інформацію кібербулінгу, кібербезпеку, щоб це ще не спрацювало проти, щоб людина не зацікавилась, тим паче дитина, і почала це пробувати. І якщо взяти момент цього інтимного змісту, да, це називається секстинг. Коли люди використовують дані інтимного змісту, фотографії, відео або особисті дані, або когось. Да? І якщо взяти, насправді це карається кримінально, тому що це особисте. І тому ми надіємося, що наша кіберполіція, да, буде виявляти, щоб наші підлітки, наші діти не потрапляли на це. Тому що самогубство, да, це остання стадія, можна сказати, знівечення, да, і забирання життя. І далі що? Ну, дитину не повернеш. Да, якщо взяти цей момент. Тому нам, дорослим, насправді, треба реагувати. Да, якщо дитина, її поведінка якась скрита, да, батьки мають контакт, що був, як говорила, да, комунікація. Да, дитина приходить зі школи, говорить, я не хочу йти в школу. Значить, є причина на це. А тим паче в нас зараз так час. Треба своєвременно среагувати. Є можливість у нас приймати дзвінки, номер на ваших екранах, є дзвінок, показують. Алло, здравствуйте вам. Добрий день, мене звати Каліна, у мене є молодший братик, і наразі він користується інтернетом на айпаді і не дає батькам перевірити саме де він сидить, що він використовує, тому що кажуть, що це є його особистий простір. Як ви вважаєте, як можна вирішити це питання? А скільки років братику? 12. Ага, 7 клас. Бачите, ви кажете, щоб діти, наприклад, залишали пароль до аккаунту, так? Не хоче, дитина самостійно не хоче залишати. Во-первых, опять же, діалог, да? И если правильно построить диалог, то ребенок открывается в любом случае, это первый момент. Раз он не хочет показывать, значит, возможно, там уже есть какая-то информация, которая касается этого. Третье, то, что родители до совершеннолетия да, несут ответственность за ребенка и за все последствия, что в дальнейшем может с ним произойти. Ну,
моя мама і досі там вважає, що вона за мене відповідається. Суть не в тому. Дивіться, от зараз, наприклад, якщо мама сина дивиться, і ви кажете, що значить там вже щось є. І, ну, 80% батьків, мені здається, ага, значить там щось є. Як не зламати психологічно, трусити, дай пароль. Нужно настраивать діалог, комунікацію, виводити, чому ти не хочеш дати? Розказувати об этом, почему, какие є случаи, что, возможно, ребенок еще не знает об этом, что это есть. Да, потому что если ребенок открыт в семье, если настроен диалог, то, соответственно, он делится информацией как с другом. Вот если я с вами, вы мне авторитет, я с вами дружу, то я приду и скажу, там, Вася, Петя, у меня вот произошла такая ситуация, и я ищу выход из этой ситуации, я не знаю, как поступить, или что-то произошло. Смотреть на реакцию ребенка, как он замыкается, потому что обычно в таких ситуациях поведение ребенка изменяется, да? То есть если он был, например, тихий, сидел там, ничего не делал, вдруг у него там яркие всплески эмоций какие-то, или же наоборот, был постоянно эмоционально, позитивно настроен, и вдруг закрылся и ни с кем не хочет общаться. То есть в любом случае, возможно, есть какие-то на это причины. И поэтому, если, например, родители, да, не могут настроить этот диалог, возможно, есть какой-то авторитет или же психолог, например, можно обратиться, да, чтобы он проанализировал, да, ситуацию, поговорил на эти. В школах очень много проводят собраний, лекций, уроков по этому направлению, і вони со своєї сторони. Ми, до речі, поговоримо про тренінги і про можливості, зокрема, у нас у місті після невеличкої рекламної паузи. Друзі, ми говоримо про кібербулінг, а також про кібербезпеку, як захистити себе, своїх дітей і сім'ю від небезпеки в інтернеті. Це відкрита студія. Ми повернемось після невеликої паузи. Будьте з нами. Ми повернулися, відкрита студія, наживо, в ефірі телеканалу СК1. З вами Віктор Журавський і гості нашої студії. Ми говоримо про кібербулінг, кібербезпеку, як захистити себе, свою сім'ю від всіляких небезпек в інтернеті. Ігор Краснов і Андрій Морозов, IT-спеціалісти, Тетяна Бугира, координатор Житомира Всеукраїнської благодійної організації АСЕТ і куратор напрямку антикібербулінг Наталія Зіміна. Всім привіт, хто приєднався. Є питання у Фейсбук, пані Ірина задала. Вона стверджує, що блокування сайтів одна з, мабуть, що ключових, так, речей в цьому плані. Питає, чи можна на базі Житомирського державного технологічного університету спільно з поліцією створити якийсь центр. Чи є в цьому потреба? Так, на базі Житомирського державного технологічного університету проводиться підготовка фахівців з кібербезпеки. Це фахівці, які вміють виявляти загрози, в тому числі в інтернеті, і також будувати системи захисту. Тому якраз на базі профільної кафедри, де є відповідні фахівці, де є співпраця з відповідними структурами, можна створювати такий центр. І це буде дуже корисним. Тому, хто кого має консультувати? Кіберполіція технарів або навпаки? У кіберполіції дуже великий досвід в плані виявлення таких загроз. Вони отримують доступ до певної інформації. В нас є певна теоретична база і є певне обладнання технічне. Тому якраз тут синергія має бути. Угу. Ну, на жаль, представники кіберполіції не змогли прийти на наш сьогоднішній ефір, і зрозуміло, що це була взагалі повна така кіберрозмова. Повна зайнятість. Мабуть, що. Ми зараз можемо поговорити про власне те, як обходити, так, як захистити, як ставити грати перед кібербулінгом. Я знаю, що ви принесли з собою презентацію, будемо вмикати і одразу ж якісь
певні категоричні аспекти, прошу вас виділити. Ми делаємо акцент на основні речі, як можна защитить себя, минимализировать риски, которые с этим связаны, и сделаем правильный вектор, как ребенок может стать даже IT-специалистом по кибербезопасности, и эта профессия сейчас каждым днем набирает оборотов. Да, презентация вот у нас уже включена, и первое — это такое понятие, как фишинг, да, это электронные всякие рассылки, вот, как от них защититься? Ну, первым делом, когда мы видим, ну, вообще, что такое фишинг, да, это такое страшное английское слово, вообще, способ данного мошенничества в интернете от этого слова и зависит, то есть это выжучивание или как бы рыбалка, да, когда жертве закидывается какое-то вытягивание, да, информация. Когда жертве закидывается определенное там письмо, либо рассылка на смс, допустим, сообщение, либо на почту, с либо ярко позитивной информацией, либо с ярко негативной, то есть, к примеру, там, вы наш тысячный покупатель, и мы хотим, щоб ви перейшли по ссылці. Да, а, так це був фішинг тоді, коли я познайомився з інтернетом, я попався. Так, це був фішинг. Или что-то ярко негативне, к примеру, от на смс можуть присылати родителям повіщення о том, що там ну, ваш син попав в аварію, или что-то в этом роде. Особенно интересно эти сообщения, если там у родителей не сын, а дочь, к примеру. Вот такое тоже бывает. Да. Потому что им уже да, да, можем, можем. Как защититься вообще от фішинга? Существует много разных методов. То есть, к примеру, если она приходит письмо на почту, да, там обычно какая-нибудь ссылочка, ну, допустим, с просьбой подтвердить данные, там, вот вы наш миллионный покупатель, пожалуйста, перейдите, подтвердите данные, да. Мы всегда должны смотреть первым делом на адресную строку, и там слева есть такой значок зеленый в виде замочка, да. Это сертификат безопасности протокола HTTPS, да. И если этот значок там есть, значит, все хорошо, ну, в принципе, да. Ссылка безопасная, ничего страшного в этом нет, может, это действительно какая-нибудь компания. Если многие браузеры так и пишут, не защищено или что-то в этом роде, то такой сайт является подделкой, да. Либо же в доменных именах многие вот такие вот фишинговые сайты пишут, ну, допустим, где-нибудь удваивают букву в названии известного бренда, либо ее убирают. Какую-то мелочь, точку добавляют. Что, да, причому принципе... зовнішній вигляд такого сайту може бути повністю ідентичний реальному сайту. Так, от нещодавно було з Приватбанком, да, здається, була така ж сама ситуація. Приватбанк постоянно предупреждает о том, что внимательно смотрите, на какие сайты вы переходите, какие ссылки, внимательно читайте адрес сайта, потому что бывает переключается, да, перейдите там дальше. То есть первое, что необходимо, это защита, установка антивирусных систем, они блокируют. Потом это защитить свои данные, правильно придумать пароль, да, потому что кто-то топ 5 пароли самых простых, это 4 единицы, да, 1, там, 1, 9, QWERTY и так далее. То есть, и взломать такой пароль, это там занимает одну секунду. Так, є певні бази, де є якраз рейтинг таких паролів для брутфорсу, тобто повного перебору. Да. Також додам, що по фішингу, наприклад, людина може навіть і не зрозуміти, що вона потрапила на фішинг, коли, наприклад, ввівши правильний логін-пароль, її переадресує на реальний сайт. Зразу, да. Да, вже через буквально один клік буде адреса реальна, тобто це можна навіть і відслідкувати, а потім виявити, що вже доступ до її контенту отримав зловмисник. Да, совершенно верно. Вот, когда мы устанавливаем первое, это система защиты, антивирусная база, придумаем правильный пароль, потому что вот на своих вовлекающих так мероприятиях, тренингах мы с детьми обязательно прорабатываем, как все-таки запомнить, придумать пароль без всяких бумажек, его использовать, и проверяем, насколько можно, ну, то есть определенные сервисы, на которых можно отследить, там, за сколько лет можно взломать такой пароль. Дети это очень активно воспринимают и проявляют свое креативное творческое мышление и придумывают пароль, роли, которые невозможно вообще сломать, и таким образом они уже в свои, там, начиная там от 8, да, потому что дети в гаджетах уже сидят там с года, с 2 лет, да, как уже скоро будут рождаться с гаджетами.
Вот. И это они сразу информационно становятся подкованными, и мы проговариваем. Общались вы с родителями? Можете ли вы поделиться, как специалист, ребенок, поделиться с родителями, знаете, какие у них пароли, как они придумают? Может, они и не владеют такой информацией. И вы уже в своем возрасте в таком можете научить своих родителей, как правильно вести себя с подобными атаками. Ну, але не заграватися. Занадто довгий пароль, це значить, все одно батьки тут точно на папірцю запишуть. І... А є спеціальні секретні фішки, як можна правильно придумати і запам'ятати цей пароль. Причому рекомендується навіть для різних сайтів використовувати різні паролі. Тому що, якщо, наприклад, є певний адміністратор сайту або розробник сайту, він може збирати на цьому сайті базу паролів і потім їх використовувати. Наприклад, якщо людина використовує один той самий пароль для соціальної мережі, і реєструється на такому сайті, то у адміністратора може бути повністю доступ до аккаунта, до всіх. Ну, рекомендуєте, що раз в місяць хоча б міняти паролі. Так, звісно, тому що може бути витоки дані, про які сьогодні вже говорили. Тобто скачали, слили інформацію, ви її не обновили, і це ще одні ризики. Ого, скільки інформації. Побіжу після ефіру, обов'язково. Далі пройдемося. Ну, я думаю, це є, якщо є щось скривати, можливо, міняти. Або ти боїшся, що... Та я, наприклад, просто не хочу. Ну, це реально особисті дані. Я просто не хочу, щоб читали, щоб моя теперішня переписка з колишніми знайшла, наприклад. А колишні влізли і переписки з теперішнього. Якщо ще момент Фейсбук або WhatsApp буде показувати, з ким онлайн, тоді почнуться мірові бої. Тут я навіть скажу, що не тільки переписка. Наприклад, хто ось дивився на влаштування Google аккаунта, Google фіксує повністю пересування людини, GPS. Тобто можна подивитися, де, наприклад, я був рік назад, два роки назад, при чому фіксується, яким чином, на якому транспорті, чи це пішки, чи це на автомобілі, які місця відвідував, фіксується повністю історія пошуку, історія переглядів Ютуба, все це повністю є. І це, якщо отримає хтось з зумисників доступ до такого аккаунту, він буде знати психологічний портрет людини. А це вже дуже серйозно. Серйозно. Так. Даже можете не задумываться об этом, но используя личную какую-то информацию, вы становитесь уже настолько уязвимым, что это становится страшно. Це дійсно страшно. Ну, да. Але не потрібно жити страхом. Не потрібно, тому дуже, наприклад, зараз... Я все одно довіряти людям. Дуже зараз многі люди синхронізують інформацію з комп'ютером, з ноутбуком, з усіми своїми гаджетами. Це ще одне уязвиме місце. Вот, поэтому нужно стараться минимизировать, да, данные синхронизации. Не, и... можно так минимизировать, что відкату 20-е століття, в принципе, зробити, коли в нас синхронизация в руках холодильник максимум. Личная какая-то информация, если это касается вашего ребенка. Очень многие родители выкладывают фотографии своих детей в социальные сети, даже не подозревая о том, для них это радость, они делятся эмоциями, но они не подозревают о том, что кто-то может это информацию использовать против них, да, и, например, постят там каждый шаг, вот я в школе, я дома, вот ребенок на такие кружки ходит, поехали туда, поехали еще куда-то, и все это запостили, и мошенники таким образом отслеживают все передвижения, им даже уже не надо ничего взламывать, вы сами делитесь с ними этой информацией, поэтому надо немножко задумываться. Это загальноформатное выхование, ну, чому, например, там у них в Німеччині один знайомий їздив туди по роботі і почав просто, ого, люди шикарно живуть, почав просто фоткати приватний сектор. Одразу поліція за хвилину приїхала, все, терорист ходить і фоткає. Так і тут. Колись був випадок, коли футболіста Райан Бабель такий грав у Ліверпулі, поставили там лівий пенальті, Манчестер Юнайтед виграв 1-0, він прийшов і просто зробив фотожабу у футболці Манчестер Юнайтед, арбітра. Штраф від футбольної асоціації 50 тисяч фунтів стерлінгів тоді просто за фотожабу. Так це закон, діє закон. Ти публічну інформацію, ти ділишся, це значить, це
ти висловлюєш публічну думку, і ти на публіці. У нас, мабуть, що десь половина населення і досі думає, що це мій особистий куток, так? Моя сторінка в соцмережі. От так, от можна ограничить доступ к соціальним сітям і смотреть, кому ви ділите серед своїх друзів, или только там викладувати друзі друзів, только просмотр, яка інформація. Це все є в настройках любых аккаунтов, сервісов. Просто нужно уметь их использовать. То есть, если мы будем говорить вот о нашем городе, да, у нас есть достаточно, скажем так, мест, где можно получить профессиональную консультацию и образование даже в индивидуальном порядке, как правильно себя вести. Главное, чтобы у человека была заинтересованность, он был вовлечен в жизнь своего ребенка или, скажем так, был социально ответственен. Вот. І тоді нет предела совершенства. Ну, до вас часто звертається взагалі там, може, там друзі, або да, сім'ями приходять? Ну, не сім'ями, но ну, ситуація така, що, мабуть, що сім'ями треба ходити. Краще раз сім'ю завести всю, ніж по окремо. Обучити їх, да, і відправити. Ну, понимаєте, головне, щоб у людей возникало это желание, щоб вони включали как бы своє критическое, аналітическое мышление і думали, а для чого мені це нужно, а зачем, а какие последствия, да, то есть они просчитывают ситуацию на пару шагов вперед, тогда это нормально. Ну, а більше когда... все-таки звертаються, коли да. вже є певна а проблема, вже і вже проблема, треба шукати да, вихід з неї. Коли з кредитки влетіло 50 тисяч, наприклад. А в тому числі. Є така фраза, я не знаю, воно само, да? Давайте, да. давайте зараз моделюємо на реальному прикладі. Сьогодні мені повідав це режисер прямого ефіру, який зараз нас в ефір випускає. У нього є донька, але донька дуже чесна, вона завжди у батька питає. Але батька намагалася впевнити в тому, що тут нічого, тату, такого. Вона грає в онлайн-гру, і, значить, там можна вкидати гроші і брати собі якусь там амуніцію, там ще щось. Ну, ну, ще багато таких. Да. Коротше, прокачувати, але ця дівчинка, вона грає, вона не воїнів прокачує, вона там якихось моделей прокачує собі. І на Ютубі один блогер виклав відео, як собі прокачати безкоштовно. Скачає, значить, скачуємо те, вставляємо туди. Він пояснив одну річ, що скачується екзешний файл, він запускається, більше нічого робити не потрібно. Але дитині цікаво, вона якісь коди там вставляє, ваш HTML просто вставляє якісь цифри, воно працювати не буде, дитині цікаво. Це лідер, лідер думок, так? Це значить авторитет у дітей, вона побачила. І що? Ну, батько скачав і показав їй, що навіть стандартне ПО Windows, типу Firewall, показує, що ну, там, типу, угрози, не можна, да, ви переходите не можна, на... не можна запускати, да. Але вона, ну, типу, я почула тебе. А потім і все далі. Ну, але вона в онлайні залишиться і буде грати. І таких випадків ще. От в цій ситуації, як батько зреагувати? Є батьківський контроль, який можна встановити на будь-який гаджет, і який блокує доступ до определеного програмам. Ну там довіра, довіра повна. Там в сім'ї довіра повна. Я не думаю, що там будуть, да? Ну, или пане же, Олександр, опять же, если мы ставим антивирусную систему, то она тоже блокирует такие, такую информацию. Ну, есть просто разные тут виды уже... того же родительского контроля. Есть тот, который предоставляется уже операционными системами. Ну, такой, как бы, простенький, там, начиная от времени, которое ребенок может проводить за компьютером, да? И, возможно, какие-нибудь уже ПО прям, ну, большие, с возможностью, наверное, редактирования, посещения, там, тех же сайтов, какой-нибудь ненужной информации, да, и до возможности установки. То есть, ну, это тоже базовая, база операционной системы может требовать пароль при установке какого-нибудь дополнительного ПО, да, или при запуске того же экзешника, чтобы, ну, или без ведома родителей не устанавливать что-то, да. Фотографию родителя. Ой-ой-ой, это действительно опасно. Я думаю, такое тоже, да, можно настроить. Ну, донька в четвертому классе. Треба як побудувати розмову? Просто 30 секунд порадьте, як да. далі от зараз? Ну, опять же, якщо є діалог, хорошо, вести об этом общение, хорошо. Я знаю, що, опять же, є у нас в нашій академії спеціально для дітей таке направлення, як... Как стать правильным блогером, да, как правильно снимать видео, как выкладывать, как обезопасить себя, как правильно
создавать сайты, да, какую информацию туда можно брать. Все эти направления, чтобы дети уже проводили время в интернете с пользой, да, чтобы они видели этот вектор направления, что это не просто можно смотреть кого-то, вот, а создать свой YouTube-канал и точно так же вести с детьми mm-hmm. диалог, рассказывать от своего лица. А на этом же зарабатывать деньги, скажем так, профессионально. Знайомого донька виклала так, ну, зараз модно, там, косметичку. Дивіться, що в мене є в косметичці. Uh-huh. Починаю викладати. Я купила ТТТ, вона назбирала 12 переглядів і впала в депресію. Що тут робити? Тут теж вже момент з батьками, да, має бути комунікація, щоб вони її підвищили самооцінку, да, сказали, що не завжди перше може бути успіх одразу. Але ж тонка грань, вона може і до 30 років, в принципі, там, пробувати і добере вона 2000. Тому є момент іти обучати дитину, да, неправильні кружки відправляти, mm-hmm. да, щоб вона цьому вчилась, якщо в нас є таке в Житомирі. Це реально фантастика, тому що це, до речі, якщо правильно все сформулювати, в принципі, і це і підготовка для роботи на телебаченні, підготовка навіть, ну, так діти і театралами можуть стати, mm-hmm. якщо вони перед камерами будуть соромитися. Одно із направлень, яке я веду, називається X-Lab, і це якраз інтелектуальне розвиття дітей. И эмоционально есть такое очень хорошее понятие, это эмоциональный интеллект. Угу. Как разобраться в ситуации, как контролировать свои эмоции, как анализировать, да, как проявлять, как решать сложные задачи. И когда ребенок уже, потому что у нас даже многие взрослые люди даже не знают, что это такое эмоциональный интеллект. И руководители продвинутые, они посещают дорогостоящие тренинги, чтобы развить у себя этот интеллект. Потому что всегда у нас как было только IQ, да? Вот. А что такое IQ есть? Задаю, наверное, ну я не буду акцентировать внимание на процентах, но есть такие люди, которые не знают, что это такое. Mm-hmm. И когда вот дети уже, у нас это направление с 8 лет, 8 лет, они знакомятся с такими понятиями, и даже мы акцентируем внимание, как они свои недостатки, ну, как они думают в кавычках, что это их недостатки, могут превратить в свои особенности, вот, что они действительно особенные, и что у нас существует это креативное мышление, творчество, благодаря своему творчеству, своим особенностям, повысить свою самооценку, правильно презентовать себя в обществе, да, и быть лидером, и точно так же блокировать все фишинговые, буллинговые атаки. И родители, которые действительно вовлечены в жизнь своего ребенка, приводят своих детей, и они получают массу удовольствия от таких занятий. Потому что как правильно себя презентовать, как стать лидером в команде, командная работа. Ну, а великий відсоток батьків групуються разом з дітьми, в парах там можуть працювати, або і батьки, і діти. Ну, не соромлячись, да? Батьки не соромляться дітей, а діти... У нас, да, є заняття, которое проводится, так называемое открытое занятие вместе с родителями. И родители говорят, что мы тоже хотим посещать такие мероприятия. Вот. И они для себя открывают совершенно другую сторону. Потому что если мы будем говорить о буллинге и фишинге и всех других таких направлениях, аналогичных, то очень большой акцент, да, на такое вот, можно сказать, запугивание и истории о том, как это страшно, с кем это происходило, а как вот выходить, как в положительном направлении реагировать, да, как блокировать такие атаки, как сделать так, чтобы если ты проявил свое аналитическое мышление, задал правильные вопросы, у тебя отлично настроены коммуникации, вот, и ты такое сленгове слово, не ведешься, да, на вот эти все такие вещи. У нас є запитання, воно стосується кіберполіції. Глибина пошта принесла від Олега Власенка, тому, мабуть, просто свою думку зараз висловити. Чи достатньо на даний момент прав у поліції для звернення до провайдерів, наприклад, представлених хоча б у місті Житомирі, для блокування певного переліку сайтів? Якщо таке блокування потрібно негайно, наприклад, для попередження незаконних дій? Пан Олег питає.
Ну, на даний момент цього явно недостатньо, тому що просто звернення – це, в принципі, не привід зразу, щоб блокувати сайт. Тому тут, певне, треба, щоб було доведена саме вина цього сайту, що є певний злочин, тому якби зразу його заблокувати не вийде. Тому тут палка в двох кінцях, тому що якщо таку можливість мати, то це може призвести до блокування навіть і реально нормальних сайтів. Тому тут був випадок у сусідній країні, коли лягала система, в принципі, і банківська там, да? Так, і, так. І, до речі... У нас же теж був вірус Петя, так сказати, недавіче. Ні, так, да, але ж там спецслужби це зробили, ну, в принципі, блокуючи типу незаконні сайти. Yeah. До речі, панове айтішники, як ви ставитесь до... блокування ВКонтакті, так? І за вашою оцінкою, за рахунок VPN, скільки ж все ж таки українців зберегло там своє надходження, да, і, в принципі, чи надходження трафіку велике, власне? Ну, зараз я, наскільки знаю, ВКонтакті в Україні десь на п'ятому місці за відвідуванням знаходиться, після Google, Facebook, десь так, приблизно. Тому за допомогою таких сервісів, як VPN, багато хто відвідує сайт, тому... Ну, буквально, наверное, через неділю, коли заблокували ці сайти, знайшли рішення. Просто чи... Діти заходять. Чи не провальна сама кампанія? Ми ж зараз говоримо саме про кібербезпеку, так? І чи не опустяться руки у кіберполіції і у звичайних мешканців? Ми зараз говоримо, як... Ніхто ж не піднімався руки. Що треба робити, що треба блокувати там, і от, і на такі масштабні кампанії, чи не є це провалом взагалі, і от, ну, що зараз каміння почнуть все ж таки кидати. Ні, я думаю, просто ті, хто навіть використовував той же контакт по роботі, або ті, хто використовував почту. Тобто не стільки, мені кажеться, пострадав сам контакт, тому що ті, хто хочуть в ньому сидіти просто, ті ж діти, я думаю, вони в ньому сидять. Єдина неудобність в тому, що VPN все-таки замедляє скорость відліку, і, в принципі, це чуть помедленніше, да, все починає працювати. В основному, це, мені кажеться, касается почты, потому что, ну, вместе с контактом были заблокированы еще ряд, такой же сервис, как Mail.ru, и вот там уже были чуть большие проблемы, потому что у людей на этих почтах были, ну, допустим, свои какие-то там рабочие материалы, к примеру, контакты, ну, и прочее, да, большое количество информации, и я думаю, что в принципе, если уж и блокировать, то должно быть какое-то время для перехода. Я не помню, оно было или нет, как бы мне оно, ну, не сильно коснулось, да, у меня. Да. По-моему, тоже было. Ну, в принципе, так, однозначно, проблему, однозначно можна сказати, не рішила. Да. Але сенс у блокуванні, певно, є, тому що це все-таки сайти, які знаходяться в іншій країні, і до всіх даних, які зберігаються, да, на електронній почті, доступ, в соціальних, конечно, мережах є повний доступ у власників цього сайту. Же, а там стільки інформації зберігається, так, ну, як вона використана? І в форматі, я згоден, що у форматі холодної війни, така сама історія, як і, в принципі, з викраданням даних у Facebook і маніпуляцію. Це дійсно. Просто, що зараз у нас фінішна пряма, і ми маємо оцінити. От, ми маємо, наприклад, 100%. Скільки відсотків ми прогалин вже в кібербезпеці в Україні, за вашою оцінкою, заповнили, в тому числі в боротьбі з кібербулінгом? В процентному відношенні? Да. У нас є 100%, повна чаша. Враховуючи все те, що ми перерахували, враховуючи те, що ведуться курси, іде, розпочалося виховання. Я б, наверное, сказала, 50 на 50. Кіберполіція працює, немає часу на ефір прийти, але працює. ВКонтакті, Mail.ru заблоковані, ворожі ресурси відстежуються. Ви кажете 50? Я считаю 50 на 50, потому что здесь проводить каких-то процентных взвешиваний нельзя. Насколько и пытаемся преподнести эту информацию, расшарить и большинство людей, чтобы стало социально ответственными и все-таки умело поддержать других людей в нужные моменты, а не отстраняться. Очень много говорится о том, что толерантно, да, то есть иногда за толерантностью скрывается просто нежелание участвовать в чем-то. Ну, просто сказать, я толерантно к этому отношусь,
і не буду приймати участь. Так ми живемо. Ну так ми живемо. Я думаю, наша країна проінформована. Так. А відсоток це вже вирішувати, можна сказати, кіберполіції, да, по суті. Ну, 30-40, як мінімум, точно. Єгоре? Ну, тут теж. Мне кажется, действительно 50 на 50, потому что, ну, опять же, та палка о двух концах по поводу нашей киберполиции, да, по поводу мгновенного блокирования ресурсов, да, как вы говорили, чтобы не страдали действительные сайты, которые относятся к тому или иному бренду, да. Ну, проинформировано, да. А дальнейше? Ну, питання кібербезпеки, воно дуже багатогранне, тому я думаю, все-таки може 30, а може і навіть менше відсотків, якщо в комплексі розглядати це питання. Тому, в принципі, і наш ефір ми на 100% не можемо заповнити, тому що ми добу можемо сидіти і говорити. Я дякую вам, і я закликаю всіх батьків звернути увагу на проблему кібербулінгу і вас, дорослих, щоб захистити свої особисті дані, тим паче, що у вас там, до речі, зарплатня на карті, не забувайте. Тетяна Богира, Наталя Зіміна, Єгор Краснов, Андрій Морозов були разом зі мною. Мене звати Віктор Журавський. Дякую вам за візит. На кіберполіцію чекаємо у наступних ефірах. Побачимось, почуємось. Будьте обережними, друзі. Небезпека на кожному кроці, але ж ми разом і все поборемо. До зустрічі.